Підіб'ємо коротенько підсумки першого півріччя. В чемпіонаті області мали цікавий, відверто, сезон на тлі тих сирен, тривог, які довелося пережити, але все ж таки футбол відбувся, і це найголовніше. Так, ну, в першу чергу хочу подякувати нашим воїнам, хлопцям і дівчатам, які дали змогу провести це півріччя. Як то кажуть, да, були там сирени, були зупинки матчів, але ми провели цей чемпіонат, і це для хлопців дуже добра, як то кажуть, справа в їхній справі, тому що цього рік ТЮФЛ чемпіонату не було. Наша команда була, сказати, збудована на хлопцях 2006 року народження, випускна група. Плюс були хлопці, які на даний момент не потрапили до U19 і залишилися тут і допомагали нам провести цей чемпіонат в області. Да, десь були ігри, які, ну, ми могли, як то кажуть, вижати більше, але я вдячний хлопцям, що вони старалися, віддавали всі сили для того, щоб... Да, ми зайняли останнє місце, але ми грали проти, як то кажуть, більш досвідчених по ріку народження, плюс по майстерності ще нам треба додати. Матч відбувалося в чудових умовах, нарешті, цього новозбудованого спортивного комплексу зі штучним покриттям, яке стало в нагоді не лише хлопцям із Полтавської Ворскли для щоденної роботи, але й для багатьох інших команд. Зараз бачили чудовий матч за Суперкубок між Стандартом та Олімпією. Наскільки дійсно це штучне поле зараз виручає команду, скажімо так? Ні, дуже добрий газон. Один, я так думаю, найкращий в Україні. Так що хлопці з задоволенням і тренуються на ньому. І ті команди, які приїжджали до нас, відзначали це поле і гарне покриття на ньому. Які позитивні моменти, як тренер, могли би для себе відзначити саме в роботі з хлопцями, з цим поколінням, яке, скажімо так, на випуску вже, да, і дійсно зараз потрібно проявити свій максимум кожному з них? Ну, я їм вдячний перш за все за те, що вони прийняли мої, як то кажуть, ідеї гри, що ми старалися грати в комбінаційний, атакуючий футбол. Так що за це я їм дуже вдячний, і мені дуже було приємно дивитися на те, як вони прогресували в цьому півріччі. І я скажу, що хлопці, я впевнений в цьому, що вони пройдуть час збори деякі з U19, і я впевнений, що вони потраплять до U19. Перемога буде за нами. Я дуже ще раз кажу, що вдячний воїнам і хлопцям, і дівчатам. А своїм хлопцям хочу побажати, щоб вони прогресували, і те, що їм ми даємо, щоб вони старалися це виконувати, і я впевнений, що вони будуть прогресувати. Слава Україні! Героям слава!